Наші думки і молитви з нашими уболівальниками. Ми вжили всіх належних заходів безпеки і негайно надали постраждалим швидку меддопомогу. Ми маємо зрозуміти, чому це сталося. Нам необхідно трохи часу, щоб вивчити це питання та, в першу чергу, покращити безпеку наших глядачів. The start-finish line. You see some of the others involved. He's bailing out of the car. Part of that car did pierce the catch fencing.